Це головна площа Хмельниччини нині, а такою її бачать львівські архітектори – переможці конкурсу на кращий проєкт оновленого Майдану Незалежності обласного центру. Його ініціювала нинішня міська влада. Реконструкція площі – справа вимушена, запевняє начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Каже, наступного року водограї можуть просто не запустити. Там і труби прогнили, ми бачимо, що навколо фонтанів опросідала бруківка. І форсунки вже старі, і насоси вже не качають. І для того, щоб не ремонтувати старі фонтани, які все одно треба буде виділити мільйони коштів на їх відновлення, але сам зовнішній вигляд їх, по суті, не зміниться, ми вирішили збудувати нові сучасні фонтани. Фонтани європейського зразка коштуватимуть місту понад 5 мільйонів гривень. Наступного року на виготовлення проектно-кошторисної документації з бюджету виділять 300 тисяч гривень. Якщо буде можливість в бюджеті виділяти кошти, то в 2019 році ми почнемо реконструкцію фонтанів. Незмінним залишиться меморіал загиблим героям Небесної Сотні. А от скульптурний комплекс «Віра, Надія, Любов», зведений у 2011-му, в концепцію не вписався. Вирішувати, яка його участь, зараз не можу. Між іншим, коли були громадські обговорення перед архітектурним конкурсом, ми проводили на Майдані, то також переважна більшість містян не бачили його на Майдані Незалежності. Реконструкція порушить єдиний у місті архітектурний комплекс, розроблений в 50-х роках минулого століття в стилі класицизму, вважає краєзнавець Сергій Єсюнін. Тому що криволінійні всякі перспективні там доріжки, якісь зони. Крім того, планується винести дерева на територію Майдану. Вони все ж таки абсолютно не гармонують з існуючою забудовою. Ну і складається таке враження, що у нас архітектори працюють якось так локально або точечно, не враховуючи те, що вже навколо, яка є забудова, не враховуючи ті принципи, за якими вона вже склалася. У Хмельницькій мерії запевняють, перевтілення Майдану відбуватиметься поступово. На протязі наступних, можливо, 5, можливо, 10 років ми будемо проводити якісь зміни на Майдані Незалежності. Почнемо з фонтанів. І всі ті роботи, які будуть робитися, всі ті бюджетні кошти, які будуть витрачатися, вони вже не будуть перероблятися і всі будуть в єдиній концепції. Ірина Аріон, Володимир Паламар, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.